Orion RF404 Pro, трактор чотирьохциліндровий, повний привід, задні колеса 28, ось такі здоровенні, передні 20, трактор реверсний з двохдиском щеплення, ось такий важель, коробка коліса бокова, сидіння з підлокотниками, ось такі ричаги на гідропари, на навіску, рівна підлога, трохи ще не дозбирали хлопці, збираємо. Два циліндра на гідравліку, гідравліка примусово в нього йде, ось така, дві пари гідровиходів, діодна оптика, діодна задня, ось така красива передня. Зберемо, включимо, покажемо, як вона працює. Задні противаги 30 кг. Спереді будуть теж противаги. Дуже красивий, мощний трактор. Вага його 2200. Це дуже такий важкий трактор для сороковки. Таких, мабуть, ще не було у нас, щоб сороковка з такою вагою. Буде така, що подножка в нього, боковий бак, ще не поставили хлопці пластикові, як в фотоні 50-ки. Дуже буде зручно заливати солярку. Ось така електронна панель. Ціна його 9900. Доставка безкоштовна. Дзвоніть 097-336-91-91. Або приїздіть на тест-драйв. Дуже великий вибір тракторів. Ще отримали Донфенги G2, які всі очікували. Наша адреса, місто Шостка, вулиця Родини Кривоносів, 32.